Одним із найбільш наболілих питань для черкасців та жителів всієї України є загрозливий стан дорожнього покриття. До речі, на це скаржаться не лише водії, але і пішоходи. І ось активна черкаська молодь не стоїть осторонь цих важливих проблем, а намагається вирішити їх самотужки. Як саме? Дивіться далі. Посеред тижня у свої робочі будні ці молоді, небайдужі хлопці після роботи збираються разом, аби зробити свій внесок у покращення доріг міста. Таку благодійну акцію назвали масштабна громадська ініціатива. Просто зібралися всі найближчі друзі, які вирішили в тому посприяти і взяти і зробити просто те, якщо люди, наприклад, статусом вище не можуть собі дозволити по якимось причинам взяти і просто улаштувати дороги, тоді то роблять люди, які являються із творчої плеяди. Організатор заходу Олександр Коломієць зізнається, що дороги у критичному стані. Тому навіть такий ремонт будівельними матеріалами потрібний і хоч на певний час може покращити проїзд машинам. У нас іде будівництво, і те, що залишається ні кондиції, ми готові не просто викидати його кудись на сміття, а взяти і хоча б закласти дорогу. Тиждень-два вони можуть пролежати. Потім все рівно воно розбивається, але краще хай буде так, ніж взагалі ніяк. Якщо люди закладають цеглою дороги, то, мабуть, треба щось трошки думати, що, можливо, треба іноді ці дороги асфальтувати, тому що по цим дорогам їздити неможливо. Ну, не можна так довести до такого стану міста, що тут проїхати неможливо. Це вся мотивація, чому я тут. Олександр Коломієць закликає черкащан не стояти осторонь цієї важливої проблеми, а хоча б в межах своїх сил на прибудинковій території зробити легкий ремонт ділянки дороги. 10 хвилин, друзі, то 10 хвилин займає часу загрузити прицеп і 10 хвилин просто великою кількістю розкласти то всю цеглу. Все, якби то кожен би хоча б трішки зробив, би ми б хоча б якось би передвигалися, не так як зараз. Запрошуємо до нас всіх бажаючих ремонтувати дороги міста Черкаси. Я вкотре впевнюю, що люди, об'єднавши заради загальної мети, можуть створити багато чого корисного для розвитку міста. І навіть ось така міні-акція може допомогти врятувати не лише чиїсь автомобілі, а навіть людське життя. Тож не будьте байдужими, долучайтесь, допомагайте, адже разом ми сила.